Мої вітання. Релігійні громади, які підпорядковуються російській церкві, повинні вказати про це в своїх установчих документах. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада України. І про це будемо говорити сьогодні. І студії начальник управління з питань внутрішньої політики, релігії та національностей облдержадміністрації Ігор Кульчицький. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, розкажіть насамперед, що безпосередньо означає прийнятий закон для релігійних громад от на Тернопільщині? Передусім, зміни торкнулися статті 12 закону України про свободу совісті і релігійні організації. Власне, в частині обов'язково відображати в своїй назві, чим зобов'язали релігійні організації, відображати в назві приналежність до релігійного центру, який знаходиться в країні, яка визнана агресором, яка здійснила агресію по відношенню до України, або окупувала частину території України. В даному випадку ми розуміємо Російську Федерацію. Тобто всі релігійні організації, які мають свої релігійні центри об'єднання в цій країні, в даний час повинні відображати це у своїй назві. Це стосується окремих релігійних організацій. Якщо вам цікаво, я можу їх озвучити. Звісно, розкажіть докладніше. Бо вже з залученням експертного середовища, центральним органом виконавчої влади, який реалізовує державну політику у сфері релігій, вже проведено такий аналіз. І релігійними організаціями, які діють на території України та входять до складу або є частиною релігійних об'єднань, які знаходяться в країні-агресорі, це Руська Російська Істинно-Православна Церква, Руська Російська Старообрядницька Церква, Древня Православна Поморська Церква, Українська Православна Церква в єдності з Російською Православною Церквою, з Московським патріархатом, Руська Російська Древньоправославна Церква, Руська Російська Православна Старообрядницька Церква. Тобто це ті релігійні організації, які повинні у строк не пізніше 3 місяців внести зміни до своєї назви в відповідності до цього закону. Якщо ці релігійні організації впродовж 4 місяців цього не зроблять, а що стосується релігійних організацій, релігійних громад, вони повинні внести зміни в свої установчі документи впродовж 9 місяців. Які саме зміни вони повинні внести? Вони повинні вказати те, що їхній релігійний центр знаходиться в Росії. Тобто йде мова про те, що матимуть назву ці організації Російської Православної Церкви? Так, вони можуть зазначати, що це є така-то релігійна організація в Україні, але обов'язково в назві повинна бути вказано приналежність те, що релігійний центр знаходиться в Російській Федерації. В даний час, наскільки мені відомо, ще жодна релігійна організація цього не зробила. Я думаю, нам потрібно дочекатися вже, коли почнеться процедура реєстрації. Вже ми побачимо, як закон буде застосований і яким чином релігійні організації будуть вносити свої зміни до назви. Власне, що вони там будуть зазначати. Але це є обов'язковою умовою. Якщо вони цього не зроблять, тоді їхній статут, положення втратить свою чинність в частині назви релігійної організації. Тобто в тій частині їхньої назви він втратить чинність і їм буде складно працювати в правовому полі держави, тобто вчиняти якісь юридичні дії. Чи прийнятий закон означає зміни при процесі переходу приєднання громад до Православної Церкви України? Там в новій редакції закону також є відображено уже конкретніше процедура, власне, яким чином релігійна громада може змінити свою юрисдикцію, підпорядкування, тобто
змінити свою конфесійну приналежність. Процедура вже розписана більш досконаліше, ніж було в попередній редакції закону. І це дещо спростить як роботу як державним органам, які реєструють статути релігійних громад, так і самим громадам втілити в життя і внести зміни в свої установчі документи. Я попрошу режисера показати графіку, що стосується безпосередньо процедури приєднання до Православної церкви України. Бачимо наразі на екрані новий порядок переходу до Православної церкви України. І також хочу, щоб ви розказали більше про цей процес, який відбувається наразі на Тернопільщині. Ну, в даний час ми маємо вже інформацію, що з 9 релігійних громад, які провели свої установчі збори, на яких розглядали питання про входження своїх релігійних громад до складу Православної церкви України. В даний час цей процес триває, громади проводять збори, проводять внутрішні консультації, проводять також зустрічі з єпископами, представниками Православної церкви України. Тому цей процес абсолютно відкритий. В даний час до нас, ще як до обласної державної адміністрації, немає офіційних письмових звернень. Я думаю, громади чекають реєстрації єпархіальних управлінь як релігійних центрів, і вже згодом розпочнеться процедура перереєстрації самих релігійних громад, їхніх статутів. Процедура перереєстрації, що загалом вона означає? Це означає, що громади повинні насамперед провести загальні збори, на яких прийняти важливі рішення, які вони вважають. В частині реєстрації це визначити 10 осіб, яких уповноважити звернутися до державного органу про реєстрацію статуту. Також вони повинні схвалити і підтримати сам текст нового статуту на своїх загальних зборах. Ці 10 осіб заповняють форму встановленого зразка і звертаються до обласної державної адміністрації з заявою на ім'я голови обласної державної адміністрації з проханням про реєстрацію статуту як новоутвореної або статуту у новій редакції, в якій відображена зміна назви, зміна юрисдикції, будь-які зміни, які громада вважатиме за потрібне. Інститут релігійної свободи та Рада церков оприлюднили ряд зауважень щодо прийнятого закону. Більшість із них стосується необхідності перереєстрації, зокрема, громад впродовж року. Дивимося коментар юриста, потім повернемося до розмови. Цей закон, він поширюється на дію всіх релігійних організацій, які в собі включають не тільки церкви, як помісну церкву, яку ми бачимо, а також їхні об'єднання, центри і управління. Він прийнятий якраз на потребу дня, оскільки попередня редакція закону вона чітко не регламентувала, яким чином релігійна громада чи як тепер релігійна організація може змінити свій релігійний статус, перейшовши від однієї центру до іншого. А цей закон він якби показує шлях, як це може, регламентує процедуру. Але питання, закон сам нормальний, але питання, яким чином на місцях буде вирішуватися саме процедурні питання. Закон не чітко вказує, чи підписи усіх членів громади повинні завіряти нотаріально чи ні. Раз. Друге питання, що робити, якщо, як правило, в православних церквах і греко-католицьких, і католицьких немає фіксованого членства. Тобто, яким чином це буде регламентувати. Фактично, цей закон, він десь відповідає на потребу, оскільки є на сьогоднішній день практика Європейського суду, коли релігійна громада з Київського патріархату свого часу хотіла перейти в Московський патріархат, і якраз питання членства стало краєугольним каменем, який не зупинилася вся процедура. Оскільки закон не регламентує чітко,
думаю, будуть багато питань вже на місцях. Зараз він знаходиться на підписі президента, оскільки буквально вчора така потужна організація, як Інститут релігійної свободи, а також Рада церков, вона, які вже декілька років не працює над тим, щоб закон про свободу совісті менш-більш зробити добрим і простим, і вони подали зразу ж свої пропозиції, то, можливо, президент поверне на доопрацювання. Два аспекти було порушення, зокрема, про самовизначення громади, зокрема, в той момент, коли не ведеться членство, як такої громади релігійної, і також вартості загалом процедури реєстрації або внесення змін. Ну, передусім, що стосується членства громади, згідно закону про свободу совісті, держава не втручається в здійснювану релігійними організаціями діяльність. Релігійна організація абсолютно вільна в своїй діяльності. Тобто справа фіксованого членства – це є внутрішня справа релігійної організації. Ми як держава не можемо зобов'язувати релігійну організацію робити чи цього не робити. Тобто закон не зобов'язує, і це абсолютно визначення і право релігійної організації. Це перша частина, а друга – це те, що обласна державна адміністрація, як орган виконавчої влади, який здійснює реєстрацію статуту релігійних громад, це робить абсолютно безкоштовно. Тобто жодної копійки за жодну процедуру ніхто не бере. Тобто абсолютно воно не передбачено ніяким законом. Зараз процедуру перереєстрації, на мій погляд, але ми з вами станемо свідками і побачимо, повинні пройти релігійні громади, які приналежні були до Української православної церкви Київського патріархату і Української автокефальної православної церкви. Тобто вони заявили про своє входження до Православної церкви України. Тобто, де-факто, вони вже знаходяться в структурі Православної церкви України разом із своїми архієреями, єпископами. Вони вже в даний час в цій структурі. Тепер залишається їм впорядкувати свої установчі документи. Я думаю, що як тільки вже будуть перереєстровані єпархіальні управління, релігійні центри, ми відразу готові провести перереєстрацію релігійних громад. Цей процес буде йти спокійно, ми абсолютно готові і відкриті, тим більше, що єпархіальні управління вже мають досвід, ми з ними співпрацюємо в тому плані, тому я думаю, що люди, громади не відчують жодних труднощів з цим. Можливі труднощі в тих громад, які змінюють конфесійну приналежність, де частина громади там відмовляється і не хоче підтримати зміну юрисдикції підпорядкованості релігійної громади. То я вважаю, це з внутрішньою справою громади, вони повинні вирішити. Для нас, передусім, визначальним є протокол зборів релігійної громади, ну і, відповідно, проінформованість органів місцевого самоврядування, місцевих органів виконавчої влади про те, що дійсно це бажання громади, що відбулися загальні збори і прийнято таке рішення. Ви знаєте, що в закон також внесені зміни, що в даний час для того, щоб таке рішення було ухвалено, потрібно 2/3 голосів на загальних зборах громади. Якщо таке буде, то тоді жодних проблем з реєстрацією своїх статутів громади мати не буде. Чи передбачає закон певні зміни, пов'язані з реєстрацією для інших релігійних громад, які не мають відношення до Православної церкви України? Жодних змін немає, жодних проблем немає. Все відбувається так, як це було завжди, так, як вони реєструвалися. Тобто процедура залишилася абсолютно безмінно. Є в статті закону про свободу совісті відображено, що для створення релігійної громади заяву відповідного зразка подають 10 осіб, які досягли 18-річного віку, дають протокол зборів, на якому прийнятий статут,
вони звертаються до обласної державної адміністрації про реєстрацію такого статуту. Також в законі відображено, що вони повинні вказати свою приналежність, до якого релігійного центру, свою конфесійну приналежність і інші пункти відповідності до свого статуту. І звертаються, жодних проблем немає. Як повідомив Департамент у справах релігії та національностей України, наразі в Україні нараховують близько 36 тисяч релігійних організацій. Яка ситуація на Тернопільщині? В даний час у нас в області діє більше 1800 релігійних організацій. Це ті, які свої статути зареєстрували в відповідності до Закону про свободу совісті і релігійні організації. Також ми припускаємо, що можуть бути релігійні організації, які не зареєстровані, адже закон дає право релігійній організації значить, існувати, не реєструючи свої установчі документи, тобто релігійна організація має право. Релігійні організації потрібна реєстрація для правосуб'єктності, тобто для змоги працювати в правовому полі держави. А так, наші релігійні організації абсолютно не обмежені в здійсненні своєї релігійної діяльності, якоюсь обов'язковістю державної реєстрації чи будь-яким зобов'язанням. А загалом, що необхідно для того, щоб релігійна організація була зареєстрована? Для того, я вже казав, 10 осіб, які досягли 18-річного віку, щоб вони прийняли статут на своїх зборах і звернулися в обласну державну адміністрацію з відповідною заявою. Далі ми проведемо всі роз'яснення і надамо всі необхідні консультації. Архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор ухвалив указ про приєднання парафії церкви Преображення Господнього зі села Гніздичне Збаразького району. Дивимося відеоматеріал моєї колеги Ірини Трилюк. Це жителі села Гніздичне Збаразького району. Вони привезли до Тернопільської єпархії прохання про прийом їхньої парафії до складу Православної церкви України. І список людей, які виявили бажання перейти до Православної церкви України. Таких парафіян, каже один із них Петро Кордубель, 520. Це 80% від загальної кількості членів релігійної громади. Після того, як серед парафіян провели опитування, в селі 13 січня зробили збори. На третю годину зібралося більшість села. Рішили і постановили, що село переходить на Православну церкву України. 83 чоловіки було за Українську Православну церкву, а 27 проти. Житель села Гніздичне Віталій Коцюба був дзвонарем і церковним старостою храму Преображення Господнього, якому 184 роки. Каже, парафіяни пропонували настоятелю Степану Балану, який править там близько 7 років, перейти до Православної церкви України разом з громадою. Говорили, пропонували йому, щоб він переходив, йому і навіть посади гарні пропонували тут, ну він відмовився. І до сих пор просимо, а він не хоче. Телефоном настоятель храму у Гніздичному отець Степан Балан нам сказав, що до Православної церкви України не переходитиме. На зборах парафіяльних нашої громади в селі Гніздичному засвідчили свою вірність Українській Православній церкві представительства митрополита Онуфрія, митрополита Серія Тернопільського, і попросили мене також бути з ними, бути вірними церкві і зберігати ту віру наших батьків і не йти в ніякі новостворені угрупування. Житель Гніздичного Віталій Коцюба каже, з 14 січня у храмі Преображення Господнього на прохання парафіян богослужіння здійснює Збаразький благочинний Православної церкви України отець Іван Лесик, який також був на зборах 13 січня. Запрошений священник звертався до священника, який там був, просили, щоб він перейшов разом з громадою, на ще, що він сказав, що він не перейде. Тому і я від 14 січня там служу в цьому храмі. Ми гарно знайшли порозуміння. Як повідомив архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор, якщо попередній настоятель храму не погодиться перейти до Православної церкви України, цій громаді призначать іншого священика. На цих кадрах владика Нестор підписує указ про приєднання Гніздичної парафії церкви Преображення Господнього до Православної церкви України.
Такий офіційний момент, я хочу вам вручити цей указ, те, що громада вже ваша офіційно приймається в Українську церкву. Архієпископ Нестор каже, юридична релігійна громада Гніздичного до Православної церкви України перейде після того, як виготовить і затвердить в обласній адміністрації новий статут. Підписати цей документ владика Нестор зможе, коли Тернопільська єпархія отримає свій статут у складі Православної церкви України. Ми чекаємо в найближчі тижні отримати вже на руки статут, і тоді Тернопільська єпархія, яка раніше належала до Київського патріархату, стає Тернопільською єпархією Церкви України, і відповідно ці громади, які на сьогодні переходять, я вже буду мати можливість їм підписувати статут про те, що вони приймаються в Православну Церкву України. За словами архієпископа Тернопільського і Кременецького Нестора, після надання Томосу до Православної церкви України з Російської церкви на Тернопільщині приєдналося 9 релігійних громад. У вас, пане Ігоре, хочу запитати, яка кількість загалом громад все ж таки наразі підпорядковується Російській церкві на Тернопільщині? Ну, власне, відповідно до результатів релігієзнавчої експертизи Міністерства культури України, є перелік релігійних організацій, релігійних центрів, які знаходяться в країні-агресорі або в країні, яка окупувала частину території України. В даний час, за результатами цієї експертизи, на території області діє 116 релігійних громад Української православної церкви, яка перебуває в єдності з Московським патріархатом і є частиною Російської православної церкви. Це ті громади, які підпадають під дію закону про назву релігійної організації. Я попрошу режисера показати нам ще одну графіку, на якій ми зможемо побачити загалом, як активно переходять релігійні громади по Україні з Російської православної церкви до Православної церкви України. Пане Ігоре, що ви загалом можете сказати, як прокоментувати, як виглядає Тернопільщина порівняно з іншими регіонами за активністю приєднання до Православної церкви України? Ну, мені як державному службовцю коментувати темпи не є зовсім коректно, етично, тим більше, що, як я зазначив, зараз відбувається реєстрація релігійних центрів і до органів влади ще жодна громада письмово не звернулася. Ми володіємо тою інформацією, що і журналісти, що і громадськість, тобто загальнодоступних джерел, і ми обмінюємося інформацією з релігійними організаціями. Тобто у нас попередньо є ще 9 громад, виявили таке бажання. Аналогічно і в інших областях, тобто ще офіційної інформації немає, тому що органи державної влади її не можуть оприлюднювати, тому що до них немає ще заяв і звернень. Я думаю, нам потрібно набратися терпіння і дочекатися вже офіційної статистики, коли громади принесуть до обласних державних адміністрацій свої статути з проханням про внесення змін до установчих документів. Тоді ми зможемо вам надати вже офіційну статистику. Тож я дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з начальником управління з питань внутрішньої політики, релігії та національності і облдержадміністрації Ігорем Кульчицьким. До зустрічі в ефірі.